Привіт, це Віталіна і відео на каналі Сімейний сад. Сьогодні поговоримо про відмінні сорти ранніх солодких перців і про основні правила їх вирощування. Початок січня – це час, коли усі господарі практично на низькому старті перед початком посівного сезону. От-от на наших підвіконнях та в опалювальних теплицях з'явиться перша розсада. А тим часом варто придивитися до актуальних сортів та гібридів, відмінного насіння, якому варто довіряти. Сьогодні поговоримо про сорти ранніх солодких перців від сімейного саду, які будемо вирощувати у новому сезоні. Але спочатку пригадаємо про основні правила їх вирощування. Насіння перців перед посівом краще замочити. Можна у звичайній теплій воді на 5-6 годин. А потім загорнути у вологу тканину, серветку або ватний диск та притримати при температурі 20-22 градуси, поки насіння не проросте. Для цього знадобиться всього 2-3 дні. Після появи перших паростків температуру повітря краще підвищити до 25-26 градусів, а вночі вона повинна становити приблизно 15-16 градусів тепла. Слідкуйте і за вологістю ґрунту, уникаючи надмірного перезволоження. Також уникайте будь-яких, навіть найменших протягів. Одначе не забувайте регулярно провітрювати приміщення. Пікірують перці у стадії двох перших листочків, коли розсада ще не встигла добре прижитися. А ось перед посадкою рослин у відкритий ґрунт поступово привчайте рослини до нового середовища, потрохи виносячи їх на двір. Але уникайте протягів та температури нижче плюс 13 градусів. У цьому сезоні маємо дуже багато цікавих сортів солодких перців, з них і почнемо. Перший сорт – це топ-гриль, ідеальний для запікання та фарширування. Ідеальний сорт для вирощування в теплицях та пластикових тунелях. Плоди томатоподібні, за формою округло приплюснуті, невеликі, від 8 до 12 см, м'ясисті, соковиті, масою до 120 грам. Цей перчик відрізняється від інших надзвичайно високими смаковими якостями і відмінним ароматом. Не менш цікавим сортом буде колобок. Плоди перця темно-червоного кольору, округлої форми, товщина стінки 7-9 мм, маса плоду 90-150 грам. Сорт універсального використання. Ще один цікавий високоврожайний сорт – ігрок. Ранньостиглий сорт призначений для вирощування в теплицях, тунелях та ґрунті відкритого типу. Плоди глянцеві, в технічній стихлості світло-зелені, а в біологічній – яскраво-червоні, масою 130-150 грам. Унікальною родзинкою вашого городу серед усіх перців може стати дуже цікавий сорт Лайлаг Белл. Він відрізняється цікавим фіолетовим забарвленням. Це ультраранній сорт. Плоди від фіолетового до темно-вишневого кольору, конусовидний, стінка середньої товщини. Якщо ж полюбляєте перці із великими соковитими плодами, то вам варто звернути увагу на сорт Рохо. Це крупноплідний сорт, пущ компактний, висотою до 80 см. Плоди конічної форми, в технічній стиглості зелені, в біологічній червоного кольору. Крупні, товсті, соковиті. Сорт має універсальне призначення. Сподіваюся, наша інформація сьогодні була для вас корисною та цікавою, і ви уже обрали відмінні сорти перців, які будете вирощувати у новому сезоні. Спробуйте насіння сідера, аби довіряти високій якості. А у нас ще багато цікавого, тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та не забувайте натиснути дзвіночок, аби дізнаватися про всі новини першими. Неодмінно зустрінемося на території сімейного саду. Па-па!